Так, клієнту не подобається мій дизайн. Що робити? За свої 10 років у дизайні, в яких халепах тільки не був. І крали в мене логотип, і не платили мені за мою роботу, і купляли в мене логотип, а потім його продавали в 3 рази дорожче. Де я тільки не був. І знаєте, виявляється, є просте рішення, про яке я навіть раніше не задумався. Це просто почати офіційно працювати. Наприклад, для дизайнера можна зареєструвати спокійно третю групу ФОП, прийти до юриста, пояснити, який в тебе алгоритм дії саме з твоїм клієнтом, і він під цей алгоритм складе для тебе договір. І повірь, зразу відношення клієнта до тебе зміниться. Тому що він не може юридично надавати правки, мені не подобається, тому що таких правок не існує. Йому прийдеться аргументовано пояснювати, чому цей лого йому не підходить. До речі, якщо ти не знаєш, як знайти клієнта, то я тобі раджу перейти до цього рілса, я там більш детально все пояснив і поділився різними фішечками.